З 8 ранку поновилися обстріли українських позицій в районі Дебальцевого. Терористи вели вогонь із систем реактивного вогню. Жертв серед українських силовиків немає, повідомили в штабі АТО. Напруженою залишається ситуація в районі Смілого і Трьохізбинки на Луганщині. Бої там не припинялися протягом вчорашнього дня. Бойовики намагаються проникнути на території, які контролює українська армія. Неконтрольоване терористичне збройне формування кілька разів обстріляло наші позиції в районах населених пунктів Дебальцево, Чернухіна, Рідкодуб, Авдіївка, Нікішина. Вели вогонь по житловим кварталам, які розташовані в населеному пункті Нікішина. Ситуація в районі селища Сміла залишається динамічною. Сили АТО проводять заходи, спрямовані на забезпечення безпеки особового складу. Донецький аеропорт знаходиться під нашим контролем. Обстановка на півдні зони АТО постійно відслідковується.